12-річний Родіон Волков зник в день 16 травня. Він пішов гуляти, а о 19-й повертався додому через подвір'я психлікарні. Однак уже через годину на дзвінки не відповідав. Рідні забили тривогу і викликали поліцію. 17 травня близько півночі надійшов виклик спецлінії 102. Дзвонила жінка і повідомляла, що зник її онук. Він не прийшов додому. Його стали розшукувати серед друзів, знайомих. Втім, ніяких результатів не було. Хлопчик не відповідав на дзвінки, ніхто не знав, де він. Взяти правильний слід поліції допомогла камера відеоспостереження, встановлена в одному з місцевих магазинів. Вона зафіксувала Родіона у компанії чоловіка похилого віку. Мальчик гуляв по відеокамерам, які були взяты в магазине, они вместе что-то там покупали, значит, шли мимо нашего разрушенного здания, ну, очевидно, туда зашли, там, или он его заманил, там, конфеты какие-то поесть, что это было 8 часов вечера, то есть достатньо багато людей було вокруг. Ось на цьому місці, де зараз лежать квіти, знайшли тіло 12-річного Радика. Хлопчика спочатку зґвалтували, а потім вбили. До свого дому, який знаходиться тут зовсім поруч, він не дійшов якихось усього 100 метрів. Коли правоохоронці обстежували територію медзакладу, натрапили на саморобне приміщення. У ньому спочивав невідомий чоловік. Сказав, що зниклого хлопчика не знає. Та засумніватися в його словах змусила кров на обличчі. Той до них виходив, натягаючи штани, і повідомив, що він нічого не знає, нічого не чув. Але поліцейські побачили, що в нього на ліжку така купа одягу знаходиться. Вони вирішили перевірити, що там, стали розгортати і от виявили таку страшну знахідку. Втім, кажуть місцеві, цей злочин не випадковий. Насильники жертва були знайомі. Це не спонтанне вбивство цього чоловіка, якщо його так можна назвати, який зараз вже, слава Богу, знаходиться під стражею. Його тут знають практически все дети, он проводил много с ними времени и был замечен неоднократно возле подъезда, где мальчик погибший жил, он ему там помогал велосипед ремонтировать. Цей дикий випадок переповнив терпіння місцевих мешканців. Вони звернулися до обласної влади з вимогою знести руїни, які таять небезпеку. Подписи были собраны, обращение мы уже отправили через сайт, оно зарегистрировано. Его приняли, оно на рассмотрение. И вот озвучили дату, когда нам дадут ответы, кто ответственный. 4 июня 2020 мы должны получить ответ. Ответственный за это обращение Департамент охраны здоровья облдержадминистрации. В облдержадміністрації, на чиєму балансі знаходиться занедбана будова колишньої лікарні, будь-що коментувати відмовилися. Тільки зазначили, з будівлі виселили всіх ще у 2004 році. Плану з відновлення або знесення конструкції поки немає. Трагізму додає той факт, що саме в цій психіатричній лікарні працює бабуся Родіона, з якою він жив останнім часом. Для неї це подвір'я тепер назавжди зостанеться сумним нагадуванням про онука. Він марив футболом і грав за місцеву дитячу енергію. Талановитий гравець і вірний друг, таким його запам'ятають у команді. Запам'ятався він дуже і дуже життєрадісним чоловіком, з усіма спілкувався, з усіма дружив, ладив з усіма. Очень как бы льстило то, что он приезжал в Перенеполос на тренировке аж с Игрени. И тренировки практически никогда не пропускал. Друзі у пам'ять про Родіона створили кліп. Поки триває досудове розслідування, підозрюваний знаходиться під вартою. В установі виконання покарань він пробуде 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав Самарський районний суд Дніпра. Вбивці-педофілу загрожує довічне позбавлення волі. Хоча це вже не поверне юну душу. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Опенюз, телеканал «Відкритий».